А ще щодоби з України виїжджає близько 6 тисяч чоловіків призовного віку. Про це повідомив начальник відділу Західного регіонального управління Держприкордонслужби Ігор Матвійчук. За його словами, майже половина – це водії вантажних перевезень, як волонтери проїжджають 150-200 людей. Саме про таку цифру йдеться, але решта – це багатодітні батьки, ті, що супроводжують людей з інвалідністю. Якщо раніше основні махінації були пов'язані з системою перетину кордону шлях, то нині ухилянти вигадують більше нових нестандартних схем. Спостерігаємо за останній час це збільшення виявлення так званих фіктивних шлюбів з особами з інвалідністю, з особами, які багатодітними, скажімо так, жінками, які мають багато дітей неповнолітніх. І спостерігаємо, навіть такий цікавий випадок був, зовсім підробка медичних документів, де чоловік призовного віку стверджував і потім офіційно отримав в органах РАГС те, що він змінив стать на жіночу і був Антон, а став Тоня. Такий випадок, але разом з тим стать він не міняв, тобто тільки поміняв документи медичні. Тобто навіть такі цікаві нові схеми виявляються, щоб уникнути і призову за мобілізацію, і перетнути кордон незаконно.